ордени, медалі, почесні звання та грамоти. Державними нагородами президента України відзначили 11 видатних у своїй сфері закарпатців. Вручення відбулося урочисто 11 березня в Закарпатській ОДА з дотриманням вимог карантину. Мова про температурний скринінг, дистанцію та масковий режим. Серед присутніх найбільше медиків, що зараз на передовій у боротьбі з коронавірусною інфекцією. Сьогодні отримала нагороду заслуженого працівника охорони здоров'я України. Особисто я вважаю, що це є нагорода сестринської спільноти Закарпаття, тому що на сьогоднішній день медичні сестри прикладають надзвичайно велике зусилля для того, щоб побороти цей недух. Думаєш, а що ти зробив? А деколи думаєш, ти так багато зробив. І ось десь між тим, що ти нічого не зробив, і між тим, що ти багато зробив, мабуть, хтось замітив. Я отримав нагороду за врятоване життя. Я все дякую Господу Богу, що я маю таку спеціальність лікаря, яким є можливість допомогти людині. Чим більше ти поможеш людям, тим більше десь Господь Бог поможе тобі, твоїм дітям, твоїй родині і так далі. Але я дуже вдячний своєму колективу. Мене вразила позитивна молодь, що всі прийшли на роботу дежурять. І люди працюють вже другий рік. Вернення до наших краян, до наших закарпатців і так далі. Ми повинні дотримуватися всіх санітарних правил і норм. Обов'язково. Також нагороджено медаллю за працю і звитягу директора обласної клінічної лікарні імені Новака Юрія Яцину. Орденом за заслуги третього ступеня очільника Закарпатського протипухлинного центру Андрія Русина. Почесною грамотою Ради національної безпеки і оборони України завідувачку інфекційним відділенням обласної дитячої лікарні Віру Соловйову. Не оминули увагою і волонтерів. Отримала сьогодні орден княгині Ольги третього ступеню. Це нагорода не тільки моя, це нагорода всіх волонтерів Закарпаття та волонтерів Ради України при Міністерстві оборони, які об'єдналися всі по боротьбі протидії коронавірусу в Україні та в Закарпатті. Так, не просто ми взагалом із березня місяця по грудень місяць надали допомогу на 9 мільйонів гривень. Це від кисневих концентраторів, це також маски, респіратори, різна техніка, апаратура по всіх лікарнях Закарпаття. Решта нагород для творчої еліти Закарпаття. Так, почесне звання «Заслужена художниця України» присвоїли Надії Дідик. Заслуженим майстром народної творчості України став різьбяр Петро Ходанич. А заслуженою працівницею культури – головна спеціалістка Департаменту культури облдержадміністрації Оксана Дурунда. Також визнали співочі таланти ще двох знаних закарпаток. Сьогодні я отримала одну з найбільших нагород України – орден княгині Ольги першого ступеня. Тобто я вже повний кавалер орденів княгині Ольги. Це дуже величезна нагорода і дуже величезна відповідальність. Це для всього колективу, тому що Закарпатський народний хор, він є тим духовним камертоном в житті не тільки нашого Закарпаття, в житті країни, який об'єднує всіх, який вчить любити і поважати рідну землю, вчить любити і поважати своє коріння, і так повинно воно бути і надалі. Дуже вагома і значна для мене особисто. Заслужений артист України. Вдячна за те, що відмічають і звертають увагу на людей культури і мистецтва. Не так багато в нашому краї саме заслужених артистів, тому дуже мені приємно, що ця нагорода дісталася мені, адже дійсно в своїй творчості вже стільки років завжди прагнула, намагаюся представляти наш край як в всіх куточках нашої держави, так і за межами, за кордоном, гідно, для того, аби прославляти українську пісню і наші такі закарпатський гарний, чудовий край. Високі державні нагороди президента України особисто вручив номінантам очільник Закарпатської ОДА. Будь-якій країні головне багатство – це насправді люди. І ті люди, яким сьогодні від імені Володимира Олександровича Зеленського я вручав ці нагороди, є справжнім багатством і Закарпаття, і України. Тому це почетно, тому це приємно, і я з великою радістю зробив це. З величезною честю і пошаною до них ставлюся, тому що насправді вони турбуються про нас, про всіх закарпатців. Вони люблять по-справжньому Закарпаття і щодня в своїй праці, майстерністю, професіоналізмом це підкреслюють. Анатолій Полосков побажав присутнім у ці нелегкі часи знаходити натхнення і мотивацію, аби якнайшвидше наші концертні зали і музеї були переповнені, а лікарні пустували.